Хотілося б, щоб більше вкладалось в історію, в культуру, пропагандувалась національна якась ідея. І тоді б більше б було б воїнів, а так. Та це не моя війна, ну нафіг воно мені треба. Та ну як на тут? Якщо б ти вчив в історії, то розумів, що та війна вже багато століть. Так. І це твоя війна, і ми повинні її зараз завершити, а не залишати наше нащадки. Нам дав такий шанс, Господь нам дав шанс, щоб наше покоління завершило ту війну. Ви знаєте, ви мені нагадали один законопроект, який ми зареєстрували, про правонаступництво України від Української Народної Республіки, де історично ми доводимо про те, що в нас зараз в серпні в нас буде не День Незалежності, а День відновлення Незалежності України, тому що незалежність нас проголосована 4-м універсалом, коли була Українська Українська Народна Республіка, і фактично вже коли сталася, яка потім Українська Народна Республіка, яка діяла за кордоном у підпіллі, коли Україна отримала вже у 91-му році незалежність, у 92-му Михайло Пловлюк її якби офіційно передав як правонаступник Лемена. Клейноди передавав президентський, Кравчуку. Пам'ятаєте тоді? І коли ми підготували повну історичну довідку наших хлопців зі свободи, ми підготували законопроект. І насправді для України, я вважаю, такі ключові законопроекти, вони дуже стратегічно важливі. Злякалися цей парламент цього закону, вони були просто вражені, вони боялися його розглядати спочатку на на засіданні. Чого боятися? Це навпаки наш плюс. Поляки після розвалу Австро-Угорської імперії створили свою державу, і вони зараз святкують 106 років. Фіни святкують 106 років, чехи святкують 106 років, мадяри святкують 106 років своєї державності. А ми, ну от чомусь в нас той комплекс, що ми не можемо усвідомити. Хоча насправді Україна як держава, можна сказати, вона започатковувалася багато тисяч років тому назад. Ще там в часи княжої доби, і можна ще й раніше говорити про скіфську державу і таке інше. Але це є наша історія, її не треба соромитися. Ви зверніть увагу, ворог що робить? Що робить цей Пуйло? Він якраз зараз питання історії ставить на рівні з економікою і з військовою справою. Інша справа, що вони все крадуть. Вони крадуть, вкрали назву, вкрали територію, вкрали мову, вкрали прапор. Вони все крадуть. Вони обріхують, вони маніпулюють історію. Але він це втовкмачує голови своїм громадянам, що мовляв про Велику Росію. Так. І вони вірять в ту брехню. Але це що значить? Це значить, що питання історії, питання вчорашнього дня, дуже важливо, бо без знання, без віри у вчорашній день і без пошани своїх предків в тебе немає майбутнього. Нація не має завтрашнього дня, якщо вона не знає своєї історії. Можна, і на їхньому прикладі це можна. Можна порівняти це з будівництвом. Якщо ти фундамент нормально не вкладеш, то це знання історії, то будинок не простий. То... Якби б прийняли, що ми правонаступники УНР, щоб закрили рота всім тим наративам, там Ленін це здав Україну, це одразу відпали. Це політична воля.